На Кіровоградщині семирічний Миколка став візитівкою волонтерської ініціативи, що годує військовиків на одному з автошляхів регіону. Вже другий рік поспіль три села вдома готують смачні та поживні домашні страви. Ними частують захисників, що їдуть на ротацію. Допомагає зазивати бійців у придорожні кафе та пригощає смаколиками семирічний хлопчина. Маленький помічник так зворушує захисників, що ті навзаєм дарують йому шеврони. І у нього вже чимала колекція. Семирічний Миколка разом з татом зупиняють автівки військових, що їдуть через Кіровоградщину. Запрошуємо хлопців скуштувати домашніх страв для того, щоб висловити їм вдячність за те, що вони нас захищають. За гостинність військові дарують Миколі шеврони. Свою колекцію хлопчина показує і нам. Їх у нього вже майже 200. Всі мені найбільше подобаються. Всі мені сильно подобаються. Найбільше оцей подобається. А чому? Тим, що в нього очі в темрі світяться. Пригощають захисників домашніми стравами в ось цьому придорожньому кафе. У меню чого тільки немає. Картошка в нас тушена, голубці, котлети, кров'янка, кров'яночка, ось кури тушені в нас, кури тушені другі, риба жарена, торти печеночні, зразу картопляні, бутерброди, вінегрет, олів'є, вареники, фарширована щука. Готують для захисників два десятки волонтерок із довколишніх сіл. Себе називають волонтерська ініціатива «Паляниця». Щотижня їм у вільний час допомагає і Миколка. Ну всім, і розносив, він і зупиняє військових. Він зупиняє і заходить, а дівчата роботять. І ми їх чекаємо завжди. Так що приїжджайте, велике вам дякуємо. Дякую. І вам велике спасибі за турботу. А в дорогу захисникам волонтери дають ще й смаколики. Яблука, випічка, кава, бажання ось. Пакуємо випічку, яку напекли наші дівчатка, ну і роздаємо військовим. Втомитися не можна, просто хлопці там нас захищають, а ми тут хочемо їх, ну, хоч так підтримати тим, чим ми можемо. Вони на фронті, а ми їхній тим. Таке піклування зворушує українських захисників. Люди дійсно підтримують військових, люди, звичайно, люди. Дякуємо не за те, що їда є на столі, а дякуємо за підтримку самоповільно. Оце. Їздимо багато, куди кидають, але перший раз попадаємо. Дуже смачно це. Кіровоградщина. З вірою перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.